Хоч і до Одеси. В цьому році фестиваль фестивалів триватиме цілих 10 днів. Із 22 червня по 1 липня. Основними майданчиками заходів залишаються площа біля Дюка, вулиця Дерибасівська, міський сад, Думська площа і Одеські пляжі. Пік фестивальних подій пройде з 28 по 30 червня. В цьому році обіцяють безкоштовні опенери і загалом понад 10 фестивалів, серед яких Міс Туризм Інтернешнл, Black Sea Music Fest, фестиваль Мімі Ночі, Fusion Fest від Бароко до Роко, Острів 2018, виступи учасників українських талант-шоу та багато іншого. Еще очень важный проект, о котором я хочу еще раз отдельно сказать. 29 числа на Греческой площади фестиваль для людей, молодежи, детей и молодежи с особенными потребностями. Мы не хотим называть этих людей инвалидами, потому что своим творчеством, своим духом сильным, это люди, наверное, которые достойны подражания и восхищения и поддержки, безусловно. Поэтому мы этот фестиваль включили, этот проект включили в наш фестиваль «Хочу в Одессу». Он пройдет 29 июня. Із детальною програмою фестивалю «Хочу до Одеси» можна ознайомитися на сайті міста.